За час повномасштабної війни волонтерки Тернопільського хабу громадської організації ВПО України пошили понад 2000 подушок для військових. Про те, як працює хаб, поговоримо із його керівницею Світланою Вишневською. Ми сьогодні тут у вашому хабі. Розкажіть, з чого усе починалося? Ми прийшли на співбесіду до ГУ ВПО України, і нас запросили сюди волонтерити. Це був старий будинок закинутий, і з дівчатами робили тут ремонт. І ми зробили такий невеличкий ремонт, і цей будиночок став не просто хабом, а будиночком для друзів. Тому ми його так і називаємо – будиночок для друзів. Як для вас почалася війна повномасштабна? Повномасштабна війна для мене почалась в Харкові в 4-й ранку. Я не хочу про це говорити. Це дуже важко. Чи сподівались тоді про те, що будете волонтеркою керівницею хабу? Чи знали, що потрапити в Тернопіль? Я скористалася запрошенням своєї дворідної сестри, бо Тернопільщина – це наша рідна земля. Я тут вирісла, наша родина з цієї місцевості, і ми приїхали сюди. Ми, коли сюди приїхали, ми завжди намагалися допомагати. Допомагати людям, які приїжджають, хто нічого не знає. Допомагати харків'янам, кому нема було що їсти, відправляли відправлення, але ми це робили так, просто як люди. Розкажіть про ваш швейний цех. Починалося все з однієї машинки швейної. Мені запропонувала моя подруга. Вона львів'янка, в неї чоловік військовий, вона була волонтеркою. І вона мені запропонувала, каже, в нас є на підприємстві машинка, з якою ми починали працювати, хочеш, забери. Я кажу, Тань, заберу, звісно. А потім мої друзі-спортсмени зі Львова передали мені теж сюди швейну машинку. Вже було їх дві, а потім вже люди небайдужі, бачачи, що ми робимо, запитуючи, вони нам давали свої старі машинки. Ми їх відремонтовували і на них працюємо. І, власне, розпочиналося все із пошиття лежака для Едварда. Розкажіть про вашого улюбленця. Був дуже холодний пол, і він простужувався. Дівчата мені запропонували, каже, давай ми йому лежачка зшиємо. Кажу, то як ми його зшиємо? Таня каже, та я зараз тебе придумаю. І зі старого светрика, і зі старих ганчірочок вони зробили лежачок. Тоді я подумала, якщо моїй собаці таке треба, то, мабуть, треба і іншим собакам. І ми почали так робити, і слава Богу, діло пішло, і тваринки тепер допомагають нашим військовим підтримувати наше виробництво для того, щоб ми могли і нитки купити, і якісь запчастини. Вже ніколи не відмовляємося від допомоги, яку нам пропонують, від залишків матерії, від тканин, від ниток, від фурнітури. Ми хочемо допомагати, хочемо залучити як більше людей, щоб вони знали, що війна не там, не на сході, війна у всій країні. Шиємо ми і подушки, і адаптивні подушки, і білизну для військових. Білизну для військових, які поранені. Це ми в шпиталі передаємо. Сумочки шиємо. Шиємо іграшки дитячі. Зараз у нас в розробці стоїть косинка для поранених. Будемо пробні вироби робити вже для наших шпиталів тернопільських, бо хлопці потребують. І про те, як працюють ваші волонтерки, переглянемо сюжет. Шиють подушки з відходів тканин, які надають підприємства та магазини, розповідає Світлана Вишневська. Вона каже, у волонтерському швейному цеху працюють жінки з різних областей України. Крім подушок, шиють також змінну білизну для військових. Це наша білизна, модель «Пограбуй бабусю». Да, ця модель навіть була представлена на зустрічі з Оленою Зеленською. Так, бо ця модель шиється з того, що нам дають матеріали дійсно бабусі. У цеху волонтерки роблять також адаптивні подушки для військових після поранень. Таких виготовили понад 500, розповідає Тетяна Мірзянова. Жінка переїхала у Тернопіль із Краматорська. На фронті у нас служать майже у всіх чоловіки тут, тому знаємо, що це таке. Ці почали робити під ампутацію, підкладають після операції, коли у візочках, щоб воно було їм
більш зручніше. А ці більш такі адаптовані, вони і під голову підкладають, і також і під боки, під ноги, під руки підкладають. Волонтерки перешивають сорочки, адаптуючи їх для поранених захисників. Світлана показує одну з першої партії кількістю у 100 штук. Крім сорочок, тут шиють також адаптивну білизну, розповідає Олена Ніколенко із Нової Каховки. От щоб було зручніше, розумієте, якби клац-клац і вони розтягуються ось. Тобто зручно їх вдягати, міняти, тому що хлопці, ну, по-різному, не всіх можна підняти, наприклад, або хто не може встати, то це доволі зручний варіант. Крім швейного цеху, налагодили тут також безкоштовну і перукарню. Яку допомогу тут можна отримати? Ми надаємо більше такі послуги, щоб люди могли соціалізуватися. Перукарня у нас – це теж був такий пілотний проєкт. Ми можемо обслуговувати людей, наших людей, переселенців. Приходять, звертаються місцеве населення. Ми нікому не відмовляємо. Також і організовуєте заняття для ВПО. Розкажіть також про них. Бабушка Люба, Любов Андріановна, вона викладачка, вихователька дитячого садочку в Харкові. Вона на вигляд така дуже старенька, але вона дуже класна, вона просто моторчик. І вона займається з діточками, дошкільнятами від 3 до 6 років. Вона навчає їх читати, писати і підготовлює їх до школи. Потім у нас є психолог Олена, вона з Нової Каховки, вона викладає психологію в коледжі. І вона проводить консультації і заняття з підлітками, які мають проблеми. Ну, підлітки так мають завжди проблеми, але ще й після того, що з ними сталося. Ще в нас проводяться заняття, от у нас прийшов нова волонтер Аліна, вона проводить заняття з дітками молодшого шкільного віку. Ще в нас є заняття з математики, викладає у нас викладач Харківського вузу, вона підготовлює дітей з математики до МНТ. А ще ми займаємося англійською мовою. Дуже багато приходять жіночок золотого віку, їм дуже цікаво, вони спілкуються. А гордістю нашої є гаджети, заняття з гаджетів 45+. У нас недоліки з гаджетами, бо ми вдома сиділи, нас багато цього не питалося. Тепер нам треба то ліки заказувати. Чому ми навчилися? Та багато, багато чому. Багато. Як відправляти посилки, як знаходити місце знаходження, де ми і куди ми крокуємо, куди їхати. Я взагалі приїхала в Тернопіль, дізналась, коли ця організація тільки відкривалась. І я одразу вирішила бути волонтером і пропонувала свої послуги. Зараз я заступник керівника громадської організації, бухгалтер, як медійник працюю і також проводжу заняття гаджети 45+. Тобто люди, багато дітей, онуків поїхало у людей за кордон, і люди старшого віку не знають в телефоні навіть як по вайберу підняти трубку від своїх дітей. Саме для цього в мене з'явилась така ідея, щоб проводити ці заняття. Також організовуєте різні заходи для людей, які сюди приходять. Взагалі, за чим звертаються, з якими потребами? Звертаються з різними потребами, починаючи з того, що допоможіть знайти житло, знайдіть документи. Можливо, багато людей питаються юриста від аліментів. Дуже багато людей звертаються з окупованих територій, з пенсійного законодавства. У нас працює 3 юристи, і ще ми співпрацюємо з багатьома організаціями. Одна з організацій, яка перша пішла з нами на співпрацю, то НРСІ, Норвежська рада з питань переселенців. Тобто з різними потребами допомагаєте, нікому не відмовляєте? Ні, ні. Якщо не можемо допомогти, то ми перенаправляємо до інших організацій, таких як Рокада. Там вони з нами теж співпрацюють, у них теж там є штати юристів і база. Тут у Тернополі ваш хаб об'єднав жінок здебільшого з різних регіонів України. З яких це регіонів? Це фактично весь Схід і
південь України. Але ми нікого не дивилися. У нас дівчата є, які працюють і родинами тут. Це із Запоріжжя, з Харкова, з Краматорська, з Добропілля, з Миколаєва, з Очакова, з Нової Каховки. Бо Україна то є єдина суверенна держава. І я завжди казала, що не можна ділити на схід, на захід, захід, південь, північ. Ну, ніколи. І, мабуть, зокрема, знаходити тут також і підтримку, розраду. Кожна з цих жінок ділиться своєю історією, і це об'єднує, мабуть. Це дуже об'єднує, особливо, коли у більшості з наших жінок чоловіки або діти служать в ЗСУ, і тому це дуже ми підтримуємо одна одну, їздимо до наших чоловіків, якщо є така можливість. Ви працюєте тут 24/7. Чи не втомлюєтеся? І що допомагає перенести ці скрутні часи? У нас є надія, що ми всі повернемося додому. Кожен маленький крок – це крок до нашої перемоги. Дякую вам за розмову, за те, що наближаєте нашу перемогу, робите так багато. І віримо, що спільними кроками, спільними зусиллями вона буде дуже швидко.